8 и сигурно 7 сьогодні в Аспорт. Так, місію слідню. О, бачите, він вже тут. Яка прикольна несподіванка. Аспорт – це єдине місце, куди я можу приїхати, не ризикуючи зустріти сина. Досить однієї зустрічі, Генрі, з моїми друзями, щоб я не побачила їх вже ніколи так завжди. Він вимушений був це зробити. Річ в тім, що він збирається провести на щорічний прийом посольства у Німчину. Йому хотілося б перед цим вивести її в суд. Вибачте, це любовна історія. Вона не так, а що вигадує? Він подбирає їх на вулиці. Так. Гігін сказав мені, ти, Кірин, подивися на цю дівчину, через 6 місяців я зроблю з нею гепсарію. Я сказав, ні, синітися, він відповів, ні. Ну, в такому випадку, сказав я, закладаюся, у вас нічого не вийде. І ось. Полковнику, я не розумію вас. Перепрошую, я можу йти за цією дівчиною. Чула полковника Фігерінка, я дуже сердита. Я чула, що ти привіз до моєї ложі квіткарку з Ковенгардена. Не хвилюйся, мамо, я навчив її належній вимові. І наказав поводитися скромно. Вона говоритиме тільки про погоду та здоров'я. Ну, наприклад, чудовий день, як себе почуваєте, і нічого більше. Допоможіть, дорога.